першу чергу, що в мирний час, що у воєнний час – це безпека, по-перше, громадян і додержання правил безпеки, і додержання, не порушувати законодавство, воно є в будь-який час, це по-перше. Що стосується поведінки громадян у воєнний час, це така сама поведінка, як і була, але хочеться зазначити, щоб громадяни більш уважніше і, скажімо так, дотримувались тої інформації, коли включають повітряну тривогу. І насамперед не ходили вулицями, бо бачимо, не один раз бачили, що було оголошено повітряну тривогу, а наші громадяни з пакетиками, з сумками прогулюються, йдуть до базару, до магазину, не реагують. Тому хотілося б звернутися до громадян, щоб більш дотримувались саме цих правил і в першу чергу ховалися, або ж хоча б у будівлі або у підвали, тобто є місця, де до громадян доведена ця інформація, де можна перебувати під час повітряної тривоги, а не гуляти на відкритій місцевості. Зараз відновили автобусне сполучення або приватним транспортом люди їдуть. Розкажіть, будь ласка, як поводитися на блокпостах правильно? На кожному блокпостові заздалегідь виставлена табличка правил поводження, але можу додати, що перед блокпостом потрібно знизити швидкість, включити аварійний знак, під'їхати до блокпоста, надати співробітнику документи для перевірки, тримати руки так, щоб співробітник поліції або тероборонівці, або інші задіяні громадяни, які саме задіяні на блокпосту для роботи, в явній відомості були руки, співробітники оглядають, мають право на поверхневий огляд транспортного засобу. І тільки по команді співробітника поліції водій може їхати надалі. Кажуть, що треба зняти реєстратор. Так, в зв'язку з чим? Тому що, щоб не фіксувати на відео і не проводити фото- і відеофіксацію виставлених блокпостів і не тільки блокпостів, і інших позицій. Це саме вимога як для блокпоста, так і вимога від співробітників поліції, так і вимога від Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, як поводитись громадянам під час комендантської години? Під час комендантської години, яка на сьогоднішній день з 20:00 години до 6:00 ранку, громадянам поводитись звичайно, так як і поводились до цього, в домашніх умовах. Тобто громадяни не мають права перебувати на вулиці в комендантський час. В комендантську годину можуть перебувати тільки громадяни з перепустками або спеціальними перепустками, які видає воєнна адміністрація. Якщо трапляється якась непередбачувана ситуація, там хтось захворів з родичів і терміново просять когось прийти? Швидка допомога працює цілодобово. До неї можна на сьогоднішній день спокійно додзвонитися і отримати як теоретичну, скажімо так, інформацію, да, практично, що треба робити, і, або практичну медичну допомогу. Тобто швидку допомогу ніхто не відміняв. В денний час працюють лікарі, як сімейні лікарі. У нас нічого не позакривалося, у нас працює і лікарня, і працює поліклініка. Тобто за будь-яких умов під час комендантської години людина не може просто так вийти і десь піти, в якихось справах? Ні, звичайно. Це стосується, там, магазини закриті, ресторани закриті, аптеки закриті, тому піти по своїх справах, звичайно, не може. Це є комендантська година, і саме під час комендантської години людина має перебувати за місцем мешкання. Чи були у нас порушники комендантської години? Так, порушники комендантської години є,
і були, і є. Більш звичайно, їх більше виявляються ближче до вихідних днів, вечорів. Це і п'ятниця, субота, неділя. Тому з правопорушниками, скажімо так, комендантської години проводиться профілактична робота. І якщо громадяни порушують законодавство, то відносно них складаються адміністративні матеріали. Такі адміністративні матеріали вже неодноразово складалися. Це знаходження в громадському місці в п'яному вигляді і розпиття спиртних напоїв. Хоча з 2 березня є наказ номер 1 оперативного штабу «Південь» щодо заборони продажу алкогольної продукції, але деякі запаси ще в когось залишилися, тому громадяни ще дозволяють собі, але це все пресікається як співробітниками поліції, як співробітниками муніципальної варти, так і іншими громадянами, які беруть активну участь в саме там піших патрулях, автопатрулях і виявлення от таких громадян, які порушують на даний час законодавство у воєнний час, в такий тяжкий час. Тому відносно таких громадян складалися адміністративні протоколи і постанови. Це були і дрібні хуліганства, це були і домашні насильства, і це були розпиття спиртних напоїв. Окремо хочу зазначити, що деякі громадяни дозволюють до теперішнього навіть часу дозволюють собі в стані алкогольного сп'яніння сідати за кермо. І не тільки в денний час, а і в комендантську годину, в порушення комендантської години. І тому хочу зазначити, що якщо такі водії, громадяни будуть дозволяти собі сідати за кермо і керувати транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, то держава буде дозволяти собі вилучати такі транспортні засоби і надавати їх у користь Збройних сил України, які на даний час дуже потребують транспортних засобів для виконання своїх функцій. От ви вже трошки сказали, розкажіть ще більше про взагалі криміногенну ситуацію в Южному. Чи здійснюються зараз крадіжки, чи можливо навіть мародери якісь в нас були зафіксовані, чи от побутові злочини, які от раніше були в мирний час, їх більше, менше, як ви з цим працюєте? Ну, кримінальна обстановка на даний час фіксована, скажімо так, вона зменшилась, якщо порівнювати з мирним часом. Мабуть, в зв'язку з тим, що більша кількість громадян-мешканців нашої громади виїхало, це по-перше. Мародерів як такових на даний час мародерства не допущено в нашій громаді, але залишаються там поодинокі випадки бутових крадіжок. Це крадіжки як з магазинів продуктів харчування, так і дрібні, інші дрібні крадіжки. Але цих громадян, які дозволяють собі скоювати такі крадіжки, всіх було виявлено, вилучено в них ті речі, на які вони, як то кажуть, поклали своє око, речі, їх продукти харчування було передано власникам, і відносно таких громадян на даний час внесено відомості до ЄРДР за статтями Кримінального кодексу України. 185 стаття кодексу кримінального кодексу крадіжки. А взагалі обстановка з побутовими злочинами якось трошки затихла? Значно менше, дуже зменшилось, і мабуть, це говорить про те, що збільшилась профілактика, збільшились автопатрулі, збільшились піші патрулі. І це навіть завдяки громадянам, мешканцям громади, тому що вони стали більш уважні, більш пильні. І дуже багато йде повідомлень як на лінію 102, так і на телефони чергової частини. І навіть телефонують на власні мобільні телефони нашим співробітникам поліції, повідомляють, що десь підозрілі особи,
десь просять перевірити інформацію. І от завдяки саме такої злаженої роботі на сьогоднішній день ми маємо мінімальну криміногенну обстановку в нашій громаді. Скажіть, будь ласка, як діяти, якщо зупиняє людину патруль, наприклад, просить документи? Ну, вперше за все, у воєнний час громадяни, які перебувають в громадському місці, не це і в денний період, і в комендантську, не дай Боже, годину десь порушення, всі громадяни мають виходити з місця помешкання з документом, який посвідчує особу. Це може бути паспорт, це може бути паспорт в дії, це може бути посвідчення водія, тобто будь-який документ, який засвідчує особу, має бути при громадянові. Це по-перше. Співробітники поліції або інші особи, які діють спільно зі співробітниками поліції, мають право будь-яку особу перевірити по наявним облікам і перевірити документи, встановити особу. І якщо будь-яких претензій до особи немає, якщо громадянин не порушує нічого, після перевірки він буде далі виконувати свої функції, за якими він вийшов з домівки. Як забезпечується правопорядок на території громади в Кошарах, в Сичавці і в Нових Білярах? Так, у всіх населених пунктах нашої громади є піші і автопатрулі. Вони трохи збільшуються в комендантську годину, але в денний час так само працюють як співробітники поліції, так і співробітники муніципальної варти, так і активні громадяни, які за покликом серця, як то кажуть, та душі, ще з перших днів об'яви воєнного часу прийшли до нас і виявили бажання спільно з нами приймати участь от саме в тих патрулях для виявлення, для правопорядку, забезпечення правопорядку в тих населених пунктах, де вони мешкають. Тому у всіх населених пунктах нашої громади працюють як співробітники, так і активні мешканці, саме для підтримання правопорядку. Скажіть, будь ласка, от якраз в лютому мало відбутися оце об'єднання Южницького відділу поліції, як ви розповідали, до Крижанівки, так? Чи воно відбулося? Так, відбулося, так. Нам вернули статус відділення поліції і в нашому підпорядкуванні обслуговування території саме трьох громад. Це Южницька територіальна громада, Чорноморська територіальна громада і Фонтанська територіальна громада. Але у нас ще є велика допомога. Це в СМТ Чорноморському базується сектор поліцейської діяльності номер 1. Там теж є певна кількість співробітників превентивного характеру, тобто там є дільничні офіцери поліції, є групи швидкого реагування патрульної поліції, також є чергова частина, яка так само цілодобово працює. І відпрацьовують і виклики, і профілактують на двох територіях двох територіальних громад – це Чорноморської та Фонтанської. Тобто спільно наше відділення поліції спільно з сектором поліцейської діяльності відпрацьовують всю територію, як адміністративні, так і кримінальні правопорушення, які вчинюються на території трьох громад. Не знаю, чи це до вас питання. От судова система, кажуть, зараз не працює. От як з покаранням злочинців? Мабуть, питання не до нас, але скажу, що ми зі свого боку розслідуємо кримінальні справи і з обвинувальним актом направляємо до суду. Тобто немає будь-яких обмежень, там встановлено, що суд стоїть там в стопі, і коли закінчиться війна, тоді будемо правопорушникам притягувати до кримінальної відповідальності. Ні, такого немає. Всі працюють в тому режимі, в якому і працювали. На даний час це навіть в позитиві, тому що такі часи настали тяжкі, і саме від того, що працюють от всі системи цілодобово, скажімо так, в цілодобовому режимі, і підтримується цей саме правопорядок.
в нас в місті якби, ну, створено чи доповнено, скажімо так, муніципальну варту? Розкажіть, будь ласка, які функції, обов'язки, як вона працює? Так, розширили штат муніципальної варти, ввели ще одне, скажімо так, відділення із забезпечення правопорядку саме на території Южинської територіальної громади. І після того, як людей прийняли, це в принципі мешканці саме нашої громади, як людей прийняли на роботу, вони підпорядковуються відділенню поліції номер 4, нашому відділенню поліції. І можу сказати, що виконують саме ті функції, які десь превентивного характеру, десь які виконують і поліцейські. І спільно з поліцейськими вони як пішими патрулями, так і автопатрулями заступають на зміну. Це не тільки у комендантський час, є і денні піші патрулі з автопатрулями, є і охорона критичної інфраструктури, це в цілодобовому режимі. Тобто ті функції і завдання поліції, які поліція виконує, інспектори муніципальної варти от саме допомагають і спільно з поліцейськими підтримують порядок. Чи діють вони самостійно, чи обов'язково в складі такого патруля, ну, команди якоїсь має бути працівник поліції? Зазвичай майже всіх патрулях є співробітник поліції, і якщо там 5-10 хвилин десь розрізняються, як то кажуть, завдання, то всі в телефонному режимі і з усіма співробітниками проводиться спільний інструктаж. Інструктажі проводяться двічі на добу і ставляться завдання, і є алгоритм тих дій при виконуванні тих чи інших завдань. І співробітники муніципальної варти в курсі, як то кажуть, що робити, як робити. Ще зазначу, що більша кількість співробітників муніципальної варти – це колишні співробітники поліції, це пенсіонери МВД. Тому це ті люди, які довгий тривалий час виконували саме функції там, міліції, потім поліції. Тому майже не для кого це не новина, що робити і як робити. Це спільна робота, це спільні патрулі і спільні завдання, і, як то кажуть, наша спільна перемога. Загальна інформація – не панікувати на даний час в регіоні відносно тихо, спокійно. Люди в безпеці. Саме ввиду того, що всі служби, як і керівництво міста, міськвиконкому, виконавчої влади, законодавчої влади, поліції, інших силових структур, всі працюють в цілодобовому режимі задля того, щоб в регіоні був спокій і наші мешканці не постраждали. Тому без паніки, життя продовжується. Єдине прохання – це виконувати ті вимоги, які ставить сьогодні перед нами керівництво країни і воєнна адміністрація. Ці всі вимоги, вони будуть завжди доводитись до мешканців нашої громади. От ще були питання, щоб ну, не фотографувати, не публікувати якісь так, дописи. Так, не дописи, не позиції, не співробітників поліції, не співробітників інших силових структур, не співробітників Збройних сил України. Не фотографувати, не на відео не знімати. Ні позиції, ні берег моря. Не по Южному військову техніку, спеціальну техніку, поліцейську техніку. На даний час це заборонено. І прохання віднестися з повагою до цього. Були якісь випадки, можливо, ви фіксували? Були випадки, і фіксували, і такими особами, і громадянами, не тільки поліція займається, а Служба безпеки України. Тому ще раз наголошую та попереджую, щоб не фіксувати
все це, всі ці позиції, що я перечислила вище, це і буде допомога громадян у боротьбі із нашими загарбниками.